Українці і арабська праця. Слова, на жаль, не такі несумісні. Шкода про це говорити, але українці досить часто у пошуках заробітків опиняються заручниками злочинних роботодавців, які силою, шантажем змушують людей працювати за безцінь або навіть залучають у незаконні оборудки. Правоохоронці продовжують розслідування справи про українських заробітчан, яких в Росії робили наркокур'єрами. Ольга Мельник продовжить. Недарма кажуть, риба шукає де глибше, а людина де краще. Тому люди все життя можуть шукати найліпших для себе умов. Втім, іноді райдужні плани на майбутнє заводять в небезпечну пастку. У Міністерстві внутрішніх справ відзвітували, затримані у Росії українці можуть бути жертвами торговців людьми. 47 жителів України заарештували у Російській Федерації, начебто вони причетні до міжнародної групи наркоділків. Проте згодом виявилося, вони самі жертви торговців людьми. Мова йде про злочинну мережу, яка вербувала та вивозила молодих людей для роботи наркокур'єрами у Росію. Кандидати на роль кур'єрів не повинні мати судимостей і досвіду співпраці з правоохоронними органами. Після приїзду до Росії громадяни України працювали наркокур'єрами, а в разі їхньої відмови їх затримували російські правоохоронці. В Україні над поставкою жертв до Росії працювала ціла команда. Були й власні юристи, і IT-спеціалісти, і навіть рекламщики. Оголошення розміщували у багатьох газетах та журналах. Найбільше їх було у метро. Люди зверталися в пошуках роботи. Після цього вербувальник передавав уже анкети і людей до організаторів, і вони вже перенаправляли їх до Росії. Коли наші люди, приїжджаючи туди вже на роботу, в них забирали паспорти, залишали телефони, і кур'єрська їхня складова складала про те, що вони повинні були розповсюджувати наркотики. Жертвами вербовки наркокур'єрів стали 400 людей, і це лише з офіційними даними. Всього ж полісмени підозрюють, їх може бути кілька тисяч. Не одна Росія стала пасткою для українців, кажуть правоохоронці. Залучали до збуту наркотиків наших громадян в Бразилії і в Таїланді. Кілька спецоперацій провели полісмени і таки вийшли на слід зловмисників, які вербували людей до міжнародного наркотрафіку. Конкретний приклад. Нечесний бізнес організували четверо чоловіків. 2 роки вони відправляли із України до Бразилії людей, за цей час встигли відправити 8. Підбирались особи з числа мешканців Київської області, яких під вигаданими приводами перевідправляли в Бразилію для того, щоб вони здійснювали роботу. Потім до них з'являлась група осіб організованої злочинної діяльності, які вказували на те, що вам необхідно для того, щоб ви могли повернутися до України і отримати гроші, перевезти сумку. Наркокур'єрам, кажуть правоохоронці, теж платили. Наші особи, ті, які відправлялись до Бразилії, а потім до Таїланду, отримували за перевезені валізи по 1500 доларів США або 2000, різні випадки. Подібних випадків безліч. Потрапляють на гачок нечесних роботодавців не лише чоловіки, а й жінки. В Чернігівській області чоловік влаштував свій бізнес. Дівчат, які гостро потребували грошей, відправляв у Китай. Хотів відправити сьогодні дівчинку в Китай. Як звати її? Маша. Ким збиралися її відправляти? В качестві кого? Ким вона працювала там? На інтим-услуги. 1000 доларів. Рівно стільки чоловік заробляв на кожній з жінок. Таке явище існує в Україні через низькі соціальні стандарти. Люди намагаються виїхати на заробітки. І часто вони потрапляють в звичайне рабство. Тут ситуація чим ускладнюється? Тим, що людина, потрапивши в іншу країну, вона втрачає певні там опору під ногами, і їй важче захищати свої права. Експерти додають, і без того складна ситуація загострюється через військові події на Донбасі, адже через озброєний конфлікт зріс рівень злочинності. Разом з тим погіршилося матеріальне становище українців. В результаті цього люди готові прийняти від незнайомців на перший погляд непогані варіанти щодо працевлаштування. Вони і не здогадуються, що у таких, на перший погляд, умріяних пропозицій є темна сторона. Люди хочуть заробляти, люди хочуть постійної роботи. Такої роботи вони не знаходять тут. Вони сподіваються на те, що ті оголошення, які вони бачать, насправді дадуть їм стабільну роботу, стабільний доход, хай навіть і за межами нашої країни. Але вони готові терпіти ці негаразди там,
аби мати хоч якусь копійку. Таку проблему, як торгівля людьми, не втомлюються підіймати активісти. В кількох українських містах на всесвітню акцію «Walk for Freedom» нещодавно вийшли сотні людей. Організатори пояснюють, сучасні раби – це ті, хто працює без зарплатні, надає сексуальні послуги проти волі чи примусово віддає органи для пересадки. Щодо нашої держави, за роки незалежності у такі пастки потрапляли 160 тисяч українців, найчастіше, коли їхали працювати за кордон. Потрапити в пастку сучасного рабства може абсолютно кожен, починаючи від маленької дитини грудного віку до бабусі, дідуся похилого віку, пенсіонерів. Спеціалісти міжнародної організації вважають, що ситуацію можна виправити. Для цього потрібно інформувати населення про небезпеку. Люди повинні завжди перевіряти ті пропозиції, які їм дають працедавці. Це перше, вони повинні зрозуміти і з'ясувати, чи справді така зарплата, яку їм обіцяють, має підстави такою бути. Фахівці зазначають, українське законодавство у сфері запобігання та протидії торгівлі людьми є одним із найкращих у Європі. Втім, прописаного на папері недостатньо. Потрібно, аби це все було ефективно реалізовано на практиці. У поліції тим часом кажуть, зараз працюють над викриттям подібних злочинних угрупувань. Та й подолати проблему, зізнаються правоохоронці, можна буде тільки тоді, коли самі українці не спокушатимуться на привабливі, але такі ризиковані заробітки за кордоном. Ми помітили, що в управлінні боротьби зі злочинами, пов'язаними з торгівлею людьми, все частіше почала з'являтися інформація про злочини міжнародного масштабу, хоча раніше їхня діяльність була більш помітною лише на території України. Втім, на думку експертів, заходів, які вживає Україна в цьому напрямку, все одно недостатньо. Загалом підрозділи по боротьбі з торгівлею людьми, вони, в принципі, створені не так давно. І були самостійними, потім входили до складу кримінального блоку, і потім в департамент були реформовані. І наразі минулого року також представники керівництва МВС заявляли про те, що от, власне, цей департамент, цей підрозділ буде реформуватися. В них є показники роботи, вони працюють, але цей підрозділ також ще не реформований. І також ми всі сподіваємося, що після реформування тільки зможемо якось вільно почуватися і не будемо знати, що таких фактів торгівлі людьми, рабства, середньовіччя такого буде набагато менше.